Розв'язання цієї проблеми було майже неможливим. Не люблю тої традиції. Штукатурні роботи, утеплення зовнішніх стін, оздоблення стелі, вагітна від нього дитиною перевістком. В чоловічому варіанті вона звучить краще. Ну що ж, тепер до новин. Вітаю, друзі! Ви дивитесь Лемко Ньюс, найактуальніші новини з лемківського світу. І з вами я, Наталія Кухар. А хто ще не підписався на наш YouTube канал, обов'язково зробіть це зараз, для того, щоб не пропустити наші наступні відео. Також обов'язково додивіться це відео до кінця. І тоді ви дізнаєтеся історію однієї із найвідоміших лемківських пісень. Ювілейне. 30 років тому освятили місце під будову Лемківської церкви у Шевченківському гаю. 7 квітня 2021 року минуло 30 літ, як патріарх Української греко-католицької церкви кардинал Мирослав Іван Любачівський та архієпископ Володимир Стернюк освятили місце під забудову Лемківської церкви на території Львівського Скансену. На цей час у музеї вже частково була закладена зона Лемківщина, але ще не вистачало важливого об'єкту – церкви. Практичне розв'язання цієї проблеми було майже неможливим. На території України у Закарпатській області збереглися лише дві типові лемківські церкви. Одна стояла у селі Канора, друга у Мукачевому. Деякий час керівники Закарпатської області обіцяли передати Скансену одну із церков, але церкву зі села Канори передали до Музею народної архітектури та побуту України в Києві, Пирогово, а церкву з Мукачева до Закарпатського музею Скансена в Ужгороді. Відтак, в середині правління товариства Лемківщина думки щодо будівництва церкви розійшлися, але члени правління, серед яких Петро Когут, Іван Красовський та Дмитро Солинко, наполягли на обов'язковому будівництві церкви у Лемківській етнографічній зоні Скансену. Цю ідею підтримав директор музею Борис Рибак. На той час йому вдалося переконати урядовців Міністерства культури у можливості будівництва церкви з нового дерева, точної копії однієї з існуючих лемківських церков на теренах Польщі. Члени наукової експедиції прийняли рішення прототипом Лемківської церкви у Львові визнати церкву 1831 року зі села Котань Ясельського повіту. Ентузіазм будівельників, активістів лемків та фінансова підтримка діаспори посприяли завершенню будівництва церкви наприкінці серпня 1992 року. Також хочу нагадати, що у кожну другу і четверту неділю місяця у церкві проводяться богослужіння о 10-й годині. Це прекрасна можливість помолитися, а також насолодитися Шевченківським гаєм. Чортківська організація «Лемківська світлиця» збирає кошти на відродження свого приміщення. Завершено другий етап ремонтних робіт. Наступний етап охоплюватиме мурування всіх простінків, штукатурні роботи, утеплення зовнішніх стін, оздоблення стелі. Звертаємося до всієї лемківської спільноти, до всіх небайдужих громадян підтримати по можливості подальше фінансування ремонтних робіт. Імена всіх жертводавців будуть вписані в книгу пам'яті та на сторінці у Фейсбук Чортківської організації для прийдешніх поколінь. Кошти можна вносити на гривневий розрахунковий рахунок Чортківської районної громадської організації «Лемківщина» або безпосередньо в товариство. Всі деталі під цим відео. Новий голова. В об'єднанні українців в Польщі новий голова. Ним став Мирослав Скірка. Попередній очільник організації Петро Тима був на цій посаді з 2006 року. Як відомо, з'їзд ОУП, на якому мали обрати нового голову, мав відбутися ще у 2020 році. Однак через пандемію коронавірусу його було перенесено на пізніше. Скірка є багаторічним активним діячем організації українців у Польщі. Крім того, він працює директором програми «Навчальні тури до Польщі» фонду «Лідери змін», що діє в рамках Польсько-американського фонду свободи. І знову втрата.
Відійшов у вічність заслужений працівник культури України, диригент Народної аматорської лемківської хорової капели «Бескид» Петро Чоловський. Петро Михайлович був відомий митець, заслужений працівник культури України, доцент Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Є автором обробок та перекладів народних пісень, колядок, щедрівок. Відомий як керівник та учасник багатьох чоловічих ансамблевих колективів. Товариство «Молода Лемківщина» висловлює щирі співчуття рідним та близьким щодо тяжкої втрати. Культурне. Календар лемківських культурних подій в 2021 році у Польщі. Минулий рік змінив плани більшості з нас. Культурне життя завмерло, а всі події перенеслися в онлайн. Як буде цього року, ще до кінця ніхто не знає. Але незважаючи на це, об'єднання лемків у Польщі готується до наступних подій, які реалізує в рамках своєї діяльності. Лише коли епідемічна ситуація дозволить, події відбудуться в гібридній формі, тобто з обмеженим числом учасників і з частковою трансляцією онлайн. 22-23 травня 2021 року 31-й Лемківський кермеш Вільхівці, гібридний. 16-18 липня 2021 року, слухайте, я не можу порахувати, 39-та Лемківська ватра в Ждині, гібридна. І також 21-й Лемківський Єрусалим, гібридний або Лем онлайн. Коли він відбудеться, слідкуйте обов'язково на сторінці об'єднання лемків. Пасха красна вже зовсім близько. Тому саме час вивчити деякі слова. Максим Равлюк мені підготував дуже гарні слова. І, направду, я не могла вибрати декілька, бо вони всі такі гарні. Малюванка. Крашанка. Живий четвер, Великий четвер, перед Великоднем. Квітниця, квітна неділя. Шмігус. Традиція обливатися в понеділок водою. Не люблю тої традиції. Бабка, Велика Пасха, дуже велика. Випрятувати. Гарно прибирати вдома. Або, як ми це називаємо, генеральне прибирання. Облікатися, гладне лахи, вдягнутися в гарний одяг, і це моє любиме. Я дуже добре пам'ятаю, коли до нас на Пасху, в нас в селі, де я виросла, люди приходили такі дуже ладно вбрані, і неважливо, яка була погода. Якщо ти купив одяг такий, а тут впав сніг чогось, то ти йшов в тому одязі і мерзнув. Але головне було ладно вбратися. Понаглятися до церкови, поспішати до церкви. Кіш, кошик, баз, баска, шутка, верба. Отакі слова. Вчіть, бо Пасха зовсім близько. Треба їх використовувати. Цю пісню вважають своєю як лемки, так і словаки. До того ж, українська і словацька мови, навіть попри певні відмінності, досить схожі. Проте сюжет один і той самий. Рекрут не хоче йти у військо. Натякає батькові, інколи навіть просить його встати із домовини, щоб той ішов замість нього служити. І згадує, що одна з дівчат, які плакатимуть за ним, вагітна від нього дитиною перевістком. Або ж, як варіант, просто носить обручку перстень. Мова, звісно ж, йде про дуже відому лемківську пісню «Кедьми прийшла карта». «Кедьми прийшла карта на роковаць. Став я свого неня дошиковаць. Ой, неню ж мій неню, зроб ми таку волю. Іди за мене служить на ту войну». Все-таки в чоловічому варіанті вона звучить краще. Появу пісні фольклористи датують часами Австро-Угорської імперії. Відомо, що її співали українські січові стрільці в 1914 році в часи Першої світової війни. Однак перша її знана друкована фіксація відбулася в 1922 році у збірнику «Сурма», збірник воєнних пісень Львів-Київ, Червона калина 22 року. Через 13 років ця пісня була надрукована в Канаді у збірнику «Лемковські народні шпіванки». Клівленд, 35 рік.
Цю пісню в Україні виконували дуже багато виконавців, зокрема Тарас Чубай, Мар'яна Садовська, Рокаш і багато інших. Також у Польщі Поток, Верховина. Також тут варто пояснити деякі слова. Наприклад, «нароковац» означало піти рекрутом до цісарської армії відслужити рік. «Дощіковац» – звертатися, просити, натякати. Хочу нагадати, що нас можна підтримати на Патреоні або ж перерахувати нам кошти на рахунок, реквізити якого ви знайдете під відео. І хочу нагадати, що ми є практично у всіх соціальних мережах, і навіть в Твіттері, і навіть в Телеграмі. І це всі новини. З вами була я, Наталія Кухар. Побачимось вже зовсім скоро. Будьте здорові і пам'ятайте, откаль ваше дідове. Мені подобається картинка, давай більше фраз говори. Ой-ой. Я це зробимо з тобою. О, ти що, жартуєш? Ні-ні-ні-ні-ні. Боже, мені вже оце коло робиться в очах. Я дивлюсь на тебе, а в тебе ніби німф. О, так, добре.